Кидання вперед, перехоплення. Макаров намагається передачу на Волошина. Волошин, скидку в центр на Карчаку. Карчака головою на Волошина. Чудово поки що проходить. Волошин одразу закручує. Прекрасний гол забиває гравець Катрана. Самісінько. Кидання вперед, перехоплення. Макаров намагається дати передачу на Волошина. Волошин, скидку в центр на Карчак. І м'яч потрапляє до сітки воріт після курйозного епізоду. Кидає на Мороженка, той дотик на Рожанського. Мороженський на хічовчий момент, і там автогол залітає в ворота команди Хелсгруп. Неймовірний момент, зміна забиває. Кидає на Мороженка, той дотик на Рожанського. Мороженський на хічовчий. Удар. Сил на випередження, Блищик. Помилка. Тут Зінченко перехоплює. Максим набирає швидкість. Зінченко. Удар. 1-0. Рута Корець виходить вперед. Максим Зінченко. Сольний прохід. Знову удар. Сил на випередження, Блищик. Помилка. Тут Зінченко. Сочних парад Клименко. Як же класно зараз приймає, розвертається, втікає і забиває Дмитро Клименко! Ну який просто майстер, що він зараз робить? Неймовірно! Просто на пісочні вибиває. Пісочних парад Клименко. Як же класно зараз приймає, розвертається, втікає. Поклення від Макарова. Макаров чудово зараз проходить від Малієнка. Іде передачу на Зелінського.
Зеленський пробиває. І чудовий удар Зелінського, і рахунок стає 6-2. Ну що ж, не впорався Гордієв. Попання від Макарова. Макаров чудово зараз проходить Малієнка. Іде передача на Зелінського. Пропан з м'ячем. Передача проводиш на Мірошнікова. Старушкевич на виході. Помиляється Мірошніков. Там в підкаті Мірошніков. 2-0. Забиває Ренат Мірошніков. І зараз його спринт дає свій результат. Пропан з м'ячем. Передача проводиш на Мірошнікова. Старушкевич на виході. Помиляється Мірошніков. Вибіть партнера. Пробивати удар 1-1. Ось так всі 285 забиває. Вибіть. Рудий. Закидання вперед на Морозова. Морозов один в один виходить, перекидає воротаря. Чи попадає м'яч? Попадає у ворота. Морозов забиває. Після передачі Рудого один віч на віч виходить. І рахунок у нас стає. Рудий. Закидання вперед на Морозова. Морозов один в один. Закупцем Якубець, вони дотик наміняли. Артем мається переграти Петрика. Зміщується. Міняло ходить до карного майданчику. Міняло з м'ячем, міняло. Іде передачу на партнера Шлайгер. Баніков пробиває, Баніков забиває Олександр. Який чудовий гол від капітана команди Криля Донбасу. Самісінький кут, воріт. Олександр Баніков. Наміняло комітет. Закупцем Якубець, вони дотик наміняли. Артем мається переграти Петрика. Зміщується. Міняло. Ходить до карного майданчику. Міняло з м'ячем. Міняло. Іде передачу.